Сумський медичний інститут – один із чотирьох вишів, де була найнижча явка студентів на іспиті ГАЙФУ. Писати його прийшли менше половини студентів. Про це розповів заступник міністра охорони здоров'я України Олександр Лінчевський. Чи відраховуватимуть тих, хто не з'явився на іспит, дізнавалась Анна Погребна. Юрій – студент-медик, вчиться на третьому курсі Сумського медичного інституту. Він один із тих, хто протестував проти айфому. МОЗ за 2 місяці до здачі айфому вони якби включили, що і спеціалісти, так як я контракт підписував, що я буду спеціалістом після закінчення вузу, будуть і спеціалісти айфом здавати, то отак з бухти-барахти ми нічого не зрозуміли, ніякої підготовки не було, нічого. Я вирішив не йти, так як я не… Я б його просто не здав би. Зараз я на даний момент, поки що, я на 4-му курсі. Поки що. Так як я до 1 вересня маю право, тобто я навчаюся, мене виключають тільки з 1 вересня. Як скажуть 1 вересня, цього я точно не скажу. Скласти цей іспит мали близько 300 студентів. Не прийшли більше половини. Йдеться в інформації Міністерства охорони здоров'я. Зважаючи на безпрецедентне саботування, на недоброчесну поведінку, на порушення в адмініструванні, робоча група при Міністерстві охорони здоров'я прийняла рішення, що справедливим буде зарахувати іспит як такі всім студентам, котрі прийшли та складали екзамен. Ці студенти вважаються такими, що іспит склали. Всі студенти, котрі не з'явилися без поважної причини, вважаються такими, що іспит не склали, і їм доведеться цей іспит перескладати впродовж року. Скласти іспит студенти зможуть за власний рахунок. Коштуватиме це близько 800 гривень. За словами Олександра Лінчевського, тих, хто саботував іспит, і тих, хто не складе іспит повторно, міністерство рекомендуватиме вишим відрахувати. Зараз керівництво інституту знаходиться в відпустках. У деканаті нам повідомили, жодних результатів іспитів та рекомендацій поки не отримували. Відраховувати нікого поки не збираються. Анна Погребна, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми. Складали тест IFOM як частину єдиного державного кваліфікаційного іспиту з 1 по 3 липня студенти-медики вперше. Він містив 160 питань з дисциплін, які студенти вивчали протягом перших 3 років навчання. За інформацією МОЗу, загалом в Україні IFOM склали 10 тисяч студентів. Це понад 77% третєкурсників. Майже 3 тисячі студентів на іспит не з'явилися.